Сурка. Добре. Слухайте уважно легенду. До вас надійшов виклик. Чоловік, 48 років, скарги на сильний головний біль, головокружіння, не може стояти. Сталося годину тому на робочому місці. Він адміністратор даного готелю. Адреса вашого виклику – місто Кременець, готель «Панорама», 4-й поверх, екоповерх, кімната 6. З ним поруч знаходиться його колега, який викликав швидку допомогу. На даний конкурс надається 10 хвилин. Запитання є по умовах? Ні, все зрозуміло. Ви готові? А чи ти приймаєш? Працювати безпечно? Так. Здравствуйте, доброго. Ви мене чуєте? Що трапилося? Покажите мне зуб, пожалуйста. Скальте зуб. Лицо ровное, да. Симметричное. Руки поднимите перед собой, пожалуйста. Хорошо. Тонометр готовый. Ага, теперь давление. Согните руку пальцем. Хорошо, у ноги слабости нет у вас? Нет. Пожалуйста, ноги прямо. А ну сгибайте ноги. Хорошо. Аллергии у вас нету на медикаменты? Вы мерили артериальный тиск? 230 на 130. Я вообще здоровый человек. Периферический венозный доступ. Я на сильной хворе. Давление не повышается у вас? Нет. Мерю сатуров. 92. 92. Приготовьте. Кислород. По шкале он плакал 15, значит, по шкале по разрыванию суд, вижу правосторонний гемопоэз. Перекладывать постель будем? Да, да. Постель на носилке? Все, без суеты. Саша, потом, когда закончишь, когда масочный кислород дашь, глюкозометрию измерим. Когда вы кушали последний раз? Ваше дома. Распечатали 4 назад. Катетер тільки виклеїте, якщо ви просто не напечатаєте, то скажете, що кисень удобно, не дозується кисень. Будь ласка, обережно сідайте. Давайте. Трошки піднімаємо головний кінець. На 30 градусів ще хочу. Наскільки дозволяють подушки нам? Ще можна? Можна зняти светер з руки, чи так можна накласти? Наклейте просто. Так, запишемо кардіограму. Кардіограмку, будь ласка, записуйте в реальному режимі. Добре. Оброблюємо місце ін'єкції. Кислород на масочку. Зелену маску розпечатай, не обрив. Добре, не розпечатайте, ми зрозуміли. Ставлю маску. Скільки, як кисень будете давати? Сатурація. Я записував, так що 10 літрів в минуту. Назвіть швидкість. Сатурація після кисню. Литр піднімати, яке ви записуєте? Так, яке ви записуєте. Після кисню сатурація 98, бо хтось питався. Ага, отлично. Глюкозометрію, все, зробимо. У котрій годині це почалося у вас? Точно пам'ятаєте чи ні? Ви визивали, так що у котрій годині це було? Ми згодину того була блювота. Можна не заряджати. 5-4. Ми не можемо координовано ходити. 5-4 глюкози. Ага, отлично. Так, я зв'язуюся по мобільному телефону. З ким? Зв'язуюсь з дежурним неврологом.
ближайшего неврологической больницы, где можно провести тромболизис. Вы в Кременці? В Кременці. В Кременці ви маєте лікарню без неврологічного відділення. Наступна лікарня Дубно, 20-30 хвилин доїзду, там неврологічне відділення є, але немає комп'ютерного томографа. Мені потрібен там доїзд. Є томограф, централізована обласна лікарня з неврологічним центром, є в Тернополі. Доїзд туди годину-півтори по засніженій трасі. Там ви маєте ІКТ і маєте спеціалістів бригади цілодобового. Ми будемо їхати в Тернопіль. Ви будете їхати в Тернопіль. Я буду дзвонити в Тернопіль. Алло, здравствуйте. Добрий день. Мені потрібен дежурний невролог. Це я слухаю, що у вас сталося? Мужчина, 48 років. Значить, ішемічний, предположительно ішемічний інсульт. Получається в лівій гемісфері з правостороннім гемипорезом, гіпертонічний криз осложнений. Случилось это час назад, не могу сориентироваться, но вот со временем это получается случилось 22.50 приблизительно. Так, добре, вас цікавить тромболізис, проведений в нас в відділенні? І комп'ютерна томографія. Так, ми можемо надати. А скажіть, будь ласка, діабетом пацієнт хворіє? Діабета нету. Гіпертонія? Гіпертонію отрицають. Пухлини? Ви онкозаболіваннями не болієте? Ні. Хронічно все отрицають. Язвена болезнь желудка. Операції за останні півгода. Які він, можливо, ліки приймає? Нічого не приймає. Для розжиження крові теж нічого не приймає. Добре, травми? Травм у вас не було, голови останні півгода. Вообще любые какие-то травмы, чтобы там никаких кровотечений. Ритма. Сейчас відповідає записаному? Так. Не страдаете хроническими проблемами сердца, нарушения ритма? Нет. Нет ничего. Что там, ведь синус? Это же достатний ритм синус, вы ось на відхилено. Ага, ритм синуса. Шкідливі звички по лінії. Ви курите? Да. Сколько пачек в день? Там стрілки до пачки, 10 сигарет. Можна знімати, як рядок? Ведь імбронтил сделано. Зараз розбираю апарат. Добре, ми будемо чекати на вас. Яке дозування бронху? 25 мг. На розведенні 20. І підключимо кардіомонітор. А ні, поки ми сьогодні не будемо. Сьогодні невролог нас чекає, так? Так. Ліки набирати в шприц? Чи імітувати можна? Імітувати фізрощину. Ібронтил, так? Ібронтил 25 мг набираю. Так, так, так. Віть, покажи, будь ласка. Покажи ампулу. Діана. От за сумкою відкрита стоїть. Нашого відкрила. Бутафорія. Ти готувалася. Зараз введемо 25. Як ви себе чувствуєте? Не важно. Що зараз хуже становиться? Та не хуже, голова болить. Як ви будете вводити імбронтил? Імбронтил ми будемо вводити медленно, внутрівенно. Струйно? Внутрівенно, медленно, під контролем артеріального давлення. Вже вводите. Підключаємо, вводимо імбронтил. Ввели 25 мг і контролюємо артеріальне давлення. Будь ласка. Тонометр де наш? Скажіть, будь ласка, той, хто вводить, скільки ви вже ввели? Ввели половину від 25, половину, тому набрав. Ну, десь виходить 12,5 мг, 5 мл загально розчину. Розводив один до одного, скільки на фідрошину. Ізміряю артеріальне давлення. 170. Угу, достатньо. Заглушаю коліна заглушкою. Все, готуємося до транспортера. Олександр Анатольович, да. Готую систему для підтримання доступу. 200, набрати, ні, заправляти. 200 без розтвора.
внутрівенно-капельно будемо возити при транспортировці. Доповнює систему фізрозчину. У нас є в кімнаті ще хтось, крім чоловіка? Можу до когось попросити тримати флакон? Я є. Потребуйте, будь ласка, поки ми приготуємо до транспортування. Дякую. Так, на этих носилках, значит... Транспортируем пациента с внутривенным доступом на маске кислородной. Обязательно на 30 градусов поднят головной конец. Монитор ЭКГ и пульсоксиметр все время на пальце.